Зараз лайфхак для вас. Якщо дівчина на вас зла, просто підійдіть до неї, міцно обійміть і тримайте так декілька годин. Інакше вона може вам вмазати. Отож, уявіть, дівчина вирішила зіпсувати своєму колишньому побачення з його новим коханням. Алло, це кол-центр Вуду онлайн? Так, я замовляла у вас послугу «Помста козлу, який мене кинув». Ага. Просто хотіла ще раз все перевірити. Так, лялька Вуду готова. А навіщо степлер? О, ні-ні-ні-ні, мені не потрібно, щоб він не міг мати дітей. О, все, Женя вже йде. До побачення. Ну що ж, протестуємо. Що за фігня відбувається? Добрий день. Я ваш офіціант. Руку можете вже опустити. А, ви знаєте, мені і так зручно. Ага, ну, добре. А, мене звати Зігфрід. Зігфрід? Так, просто у мене німецьке коріння. Ага. А ось це вже цікаво. Що ви робите? Просто у вас якось дуже спекотно. Вімкніть кондиціонер, будь ласка. Підсилюємо ефект. Це що таке? А, уже під потіки, знаєте, з носа прямо під губу. Ось воно тут капає. Я зрозумів. А що будете замовляти? Принесіть, будь ласка, два салати овочевих. Добре. Блін, що за фігня відбувається? Женя, привіт. О, привіт. Рада познайомитись з тобою особисто. Я також дуже радий. Вибач мене, трішки нервуюся. Дуже давно не був на побаченнях. От брехло. Женя, що з тобою? Мабуть, це кохання з першого погляду. Бач, як ти мені голову вскружила. Давай, може, щось замовимо? Ага. Цікаво, як ти поясниш їй ось це. Женя, що з тобою? Я лінзу десь загубив, не можу знайти. Давай я тобі допоможу. Ну тут сам Бог велів. Ти що собі дозволяєш? Вибач, без лінзи взагалі нічого не бачу. О, ось вона. Я піду руки помию. Ага. Так. Що це відбувається? Фух, потрібно зібратися. Зараз зробимо. То що це таке? Прикольно. Це що, вівулраків? А що ж таке? Женя, а що відбувається? А це я дякую Богові за їжу. Дякую тобі за цю їжу. Алілуя! Не думала, що ти такий віруючий. Ох, я сам про себе багато чого не знав. Та й ти про мене багато чого не знаєш. Дійсно. Ким ти працюєш? Я? А давай ось так. Хореограф! Ух ти! А навчиш мене якимось рухам? Звичайно! Так, це на хореографічному означає «так навчу». Будь ласка, ваше замовлення. Ось салати і пляшка вина від нашого ресторану. Будь ласка. О, пляшка вина від ресторану? Дякую. Так. Я вам залишу хороші чаєві. Дякую. І ще один бонус.
мені такі чайові не потрібні. Що, там просто муха сіла. Муха? І куди ж вона поділася? Ну, давай чесно, це не дуже дорогий ресторан. Мабуть, уже у когось в страві лежить. Давай їсти. Я такий голодний, щоб зараз цілу корову з'їв. Конкретизуй. Женя, чого ти говориш про корову і при цьому показуєш на мене? Да, ти ж по гороскопу телець. А ну давай їж вже свій салат. Женя, що трапилось? Муха. Муху спіймав. Спіймав муху. Вона в салаті була. Фу. Ні, це я жартую. Я жартую. Просто салат овочевий з огірочками зробив собі освіжаючу маску. Тому що на твоєму фоні я як старий пердун виглядаю. Дякую. Всім залишатись на своїх місцях! І без сюрпризів! О. Так, ти, руки догори. Це пограбування! Женя, зараз не час шукати лінзу. Я вирішив пограти в героя. Блін, треба щось робити. Що, мусора? І фаталіті. Блін, треба було ближче підійти. Вирубити мене надумав, да? Яке вирубити? Це ж воно, тут тільки 11 градусів. Ну все, загадую останнє бажання. Я хочу, щоб ти мене не вбивав. Блін, дебільна традиція. Ну і хрін з нею. Прощавай. Ай, що я наробила? Женя! Аліса, ти що тут робиш? Я тут зовсім випадково. Тут я випадково. Ну, дякую тобі величезне. Так. Женя, а це хто? Це моя колишня. Скажи чесно, у тебе лишились до неї почуття? Секундочку. Все зрозуміло. До побачення. Скоріше прощавай! Та що це відбувається? Женечка, а це новий етап наших відносин. Ти знаєш, я хочу піти погуляти в парк. Аліса, що ти робиш? Аліса, а ми так не домовлялися! Аліса, куди?